Я вам хочу нагадати, що з 2014 року, як тільки ми 27 листопада прийняли присягу, парламент України відправляли майже кожні півроку у відставку, розпускали і казали, що цей парламент закінчує свою роботу. Ось майже вже з понеділка парламент буде розпущений. Все це маніпуляції, чутки, які жодного разу не мали успіху, ані в 14-му, 15-му, 16-му, 17-му, 18-му роках. Народний фронт робив все можливе, щоб робота парламенту була якісною, консолідованою, і ми чітко виконували ту програму діяльності, з якою заходили в парламент. Тому я вас хочу запевнити, що фракція Народного фронту не допустить і цього року, цього разу, будь-якої дестабілізації роботи парламенту. Тому що ми вбачаємо глибокий хаос, який нашкодить інтересам держави. Тому всі чутки, всі негативні меседжі, які зараз наповнюють телеефіри, інформаційні канали будь-які, інтернет-канали, телеграм-канали, про те, що Верховна Рада буде розпущена найближчим часом, це не більш ніж чутки, маніпуляції і вкиди. Абсолютно ганебні, безпідставні. Немає жодної конституційної, правової, юридичної підстави задля того, щоб запустити механізм розпуску українського парламенту. Парламент є працюючим, таким, що приймає закони, задля того, щоб об'єднати всі позиції, які зараз існують в інформаційному просторі. Насамперед, в парламенті Народний фронт проголосував одностайно, одноголосно про те, щоб процес інавгурації був проведений саме 28 травня.